Україна має усі шанси стати потужним експортером біомеду, зауважують експерти. Цей екологічно чистий продукт утричі дорожчий, і його вже готові купувати у Швейцарії, Німеччині, Великій Британії. Поза як не лише у Європі, цінують нашу солодку продукцію за її виняткові споживчі якості. На Всесвітньому конгресі бджолярі у Франції титул найкращого здобув український гречаний мед. Але майбутнє галузі поки що залишено на відкуп самих пасічників та їх родин. Недолугі реформатори в агросекторі геть перекроїли традиційну структуру сівозмін. Якщо раніше бджоли могли збирати пилок конюшини, люцерни, інших багаторічних культур, то тепер ці поля засіяні пшеницею, ячменем та кукурудзою, занедбаною культуру обробітку землі. Громадні посіви сої, це громадні посіви пшениці, ячменю. На цих культурах, на жаль, наші пчілки не працюють. А посіви гречки, ті, які вони роблять після того, як зберуть урожай кукурузи, і по той кукурузі, де земля заправлена вже на 5 років гербіцидами, така гречка не дає ні нектару, на ню пчоли не йдуть. Тому що вся та хімія, що осталася в землі, вона перекочовує в нектар гречки. Ведмежу послугу пасічникам роблять власники агроформувань, які спалюють залишки посівів на полях і лісосмугах. У вогні гинуть дикоростучі медоноси. І щоб не залишити бджіл на голодному пайку, пасічники висаджують для них такі рослини, як буркун, фацелія, еспарцет, а також підгодовують на зиму, захищають мешканців вулика від шкідників та хвороб. Особливо небезпечний кліщ, що на початку року призвів до загибелі більше третини бджіл. Тим часом для багатьох людей, особливо у віддалених депресивних селах, пасіка стала не просто заняттям до душі, а й кузнею робочих місць. Сьогодні пасіка є основним засобом для існування ваших родин. Ті пасічники, які отримують по 40-50 сімей, отримують від 3 до 4 тонн меду, продавши той мед по оптових цінах, вони вирішують ці проблеми і не треба їхати ні на які заробітки. Мед та продукти бджільництва займають особливе місце в культурі харчування українців. Вони входять до рецептів багатьох страв і напоїв. Окрім того, це потужні природні ліки, які могли б прислужитися у програмі оздоровлення нації. Прикро, що українці, виробляючи так багато меду, їдять його в рази менше, аніж наші західні сусіди. І це ще один вагомий резерв для розвитку бджолярства і захисту споживачів від підробок та фальсифікацій. Тому, купуючи мед, обов'язково вимагайте у продавця необхідні документи щодо якості продукту та його походження.